наші жінки та дівчата. Від щирого серця вітаю вас святковим днем, днем 8 березня. В цей весняний день хочу висловити слова вдячності та подяки. Все, що ми робимо в житті, ми робимо для вас, бо ви даєте нам життя, любов і натхнення. Нехай початок весни принесе вам щастя та радість, надію на краще, мир і спокій у ваших родинах, а жіноча щирість ніколи не покидає вас. Ми вас любимо. Дорогі наші матері, жінки та любі наші дівчата, цей чудовий весняний день хочу привітати вас з вашим днем. Мене звати Богдан, і від всіх військовослужбовців хочу побажати вам міцного здоров'я, скажене кохання, та нехай всі ваші мрії збуваються. Чекайте на нас, ми скоро повернемось. Дорогі наші дівчата, ми щиро вас вітаємо з прекрасним жіночним днем. Бажаємо вам насамперед міцного здоров'я, терпіння, сімейного затишку. І нехай 8 березня цей день триває не тільки одного дня, а круглий рік. І надзвичайних ситуацій вам приємного характеру. Любі жінки, від імені колективу Державної служби з надзвичайних ситуацій хочу привітати вас з таким гарним святом, весняним святом, 8 березня. Хай ви будете завжди гарні, прекрасні, чудові. Хай у вашому домі панує свято, сонце буде, гарний настрій, веселі усмішки. І нехай завжди у вас буде завжди-завжди гарний настрій. Святом вас з 8 березня. Хотілося б передати вітання нашим жінкам, які також воюють, які сидять вдома, кожен виконує свою роботу. Привітання матерям, дівчатам, комусь жінкам, кому до кого дочкам. Всі чекають нас, повернемось живими, звичайно. Ну, хотілося б привітати всіх жінок з їхнім святом, побажати їм міцного здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя. Хай чекають нас, не переживають, у нас усе добре, так що все в нас буде нормально. А ми їх любимо і цінимо. Дорогі жінки, ми вас дуже любимо, цінуємо. Ви наша опора як вдома, так і тут. Ми, знаходячись тут, робимо мир і заради вас також. Дуже дякуємо вам за підтримку, за те, що ви є. Ми вас любимо. Жінки, мами, сестри, посестри, доньки, ми вас вітаємо з весною. Нарешті вона наступила. Я вам всім бажаю, перш за все, це миру. Я бажаю, щоб кожен ваш захисник повернувся із фронту живим та здоровим. Зі святом, бережіть себе, бережіть нашу землю.